Він ніколи не покине Білорусь, щоб там не було. Проєкт «Білорусь-Росія» він нікуди не подівався. Він себе бачить президентом до гроба. Це історія з виборами. Вона ж, ну, давайте скажемо, в чиїх інтересах вона відбувається. А ми що робимо? Ми виконуємо якісь тупі, вибачте, рекомендації в ООЗу, тому що вони рішили, що в світі пандемія. Вся відповідальність на роботі навчальних закладів в період пандемії з 1 вересня покладається, знаєте, на кого? Вітаю, глядачі «Політека онлайн». Я Катерина Шумило. Мій гість сьогодні Валерій Клочок, політичний та економічний експерт. Пане Валерію, вітаю вас. Вітаю вас. Ну що, вчора пройшли вибори, президентські вибори в Білорусі. Вони пройшли з мітингами, і в принципі дотепер вони супроводжуються, такі вже результати вибори супроводжуються протестними настроями. Чи можна підбити підсумки, як вже на Білорусі, як на країні, це позначилося? Чи позначилося, якщо ми говоримо саме про міжнародну політику? Ну, я поки що не бачу якоїсь такої, знаєте, загрозливої ситуації для Білорусі, що вона якась сталася сьогодні не така, як вчора була. І там, до речі, протестів, то зараз там дуже спокійно. От на даний момент остання інформація, то фактично вулиці пусті, всі на роботі, є лише постійно сводки, як з фронтів, всіки затримали людей. Там обчислюються вже тисячами, біля 3 тисяч. Але в соцмережах чоловік все одно обговорюють про те, що потрібно виходити Соцмережі – це одна справа, знаєте, а інша справа, як вийдуть люди. Тому що вчора таки була неділя, багато хто просто гуляли вулицями міста. І не просто гуляли вулицями міста. І не лише Мінська, а й інших міст. Тому Білорусь, по-перше, для мене це не було несподіванки, хоча, звичайно, я не очікував, що буде такий протестний рух по всій Білорусі. Мені щось здавалося ближче, що це лише такий, знаєте, столичний тренд. І сам Лукашенко, він це знав, він про це сказав в інтерв'ю Гордону, що я не сумніваюся у своїй перемозі. Єдине, що він сказав, це майже дослівно, мені буде прикро в силовий спосіб відстояти свій результат. Це десь так максимально наближено до тексту, до його цитати. Він фактично допускав ще минулого тижня, що він буде в силовий спосіб фактично ліквідовувати будь-які намагання дестабілізувати ситуацію в країні. Для нього це дуже принципово. Він діяв жорстким методом. Він сказав, що він ніколи не покине Білорусь, що б там не було. Тому з огляду на його попередню там двохденної давнини заяву, це було очікувано. Звичайно, я там не очікував такої реакції зі сторони молоді. Не лише молоді, звичайно, білорусів по всій країні, але, на жаль, ситуація така для білорусів. Молодь не задовольнила свої амбіції в частині відстоювання протестного руху, виключно протестного руху. Так, знаєте, цікаво, в українських соцмережах дуже порівнювали вчорашні події з тим, як починався Майдан, і, в принципі, часи Майдану, і дуже цікаво було споглядати різні точки зору. В принципі, вони розділилися на два. Перша частина українців говорила про те, що давайте Білорусь, ми з вами, доводьте свій демократичний вибір, будьте там сильними, мужніми, борітеся і поборете. Друга частина українців казали, подивіться на Україну після 2014 року. Ви хочете мати таку державу? Натякали на те, що це того не варто було. Що ви скажете? Справа в тому, що така теза, дефініція і порівняння, і аналіз, який він є, і він має своє підґрунтя, бо він бере картинкою. От реально, десь схожі події були в нас в 2014 році, реально схожі, коли студентів побили. Але природа походження такого протестного руху в Білорусі і в нас, вона різна. І в мене також з приводу цього там не то, що певна дискусія, а йдуть розмови, і дискусія. Тому що ми, давайте нагадаємо, ми вийшли на Майдан чому? Тому що ми відстоювали право на євроінтеграцію. Ми не згодні були з політикою Януковича і Азарова, які відмовилися в останній день підписувати угоду про асоціацію. Хоча вони тоді сказали про те, що вони призупинили, а не відмовили. Звичайно. Фактично вони відмовились. Я був в той день у Литві і знаю цю історію, коли очікували Януковича, коли туди прилітав, аби підписати, він просто розвернувся, пішов в іншу сторону. Тому дійсно було обурення саме в цій частині і вже така його непослідовна політика. Аби він підписав цю угоду, не було б ніякого протесту. Це однозначно. Тобто ми відстоювали напрям руху країни. А білоруси вчора, вони не заявляли ніяких політичних вимог. Їх ніхто не очолював. Тому природа різна цих протестних. Форма однакова. Тому коли ми радимо білорусам там щось там здобувати, то давайте ми спочатку зрозуміємо, чому вони вийшли. Вони вийшли проти нечесних виборів. І за що?
Значить, проти, але за що? От мене цікавить запитання. Ви вийшли за що? За свободу від чого? То чому я так говорю? Тому що низка кандидатів, які от і у нас в Україні були, давали Цепкало, зокрема, інтерв'ю багатьом виданням і розповідали про свою позицію. А я хочу нагадати, що Цепкало працював, дружина Цепкало працювала в штабі Тихановської. Фактично, вони всі кандидати опозиційні, які не потрапили на ці вибори, були зняті або недопущені виборів чи арештовані, вони бачили представництво своє в Тихановській. Але коли ви почуєте риторику опозиційних до Лукашенка кандидатів, то вона мало чим відрізняється від самого Лукашенка. Тобто, в моєму розумінні, білоруси хотіли б змінити Лукашенка одного на іншого, з іншим прізвищем. Але вони не говорять про те, куди вони будуть рухатися. Вони мало за своєю сутністю, ну, принаймні, я не зустрічав і не бачив меседжів, де вони говорили, що ми не будемо товаришувати з Росією. Нам не треба економічне співробітництво з Росією. Нам не потрібне взагалі співіснування єдиної держави з Росією. Ну, там взагалі, тому, насправді, це дуже мало меседжів, які ми могли б виокремити. Це просто якийсь такий так, потік. Да. Тому протест був, да, але він проти фальсифікації був фактично. І разом з тим. Тут питання, а якщо була фальсифікація, як її довести, чи от дійсно, по-перше, от вона була, друге, це з яким проміжутком була різниця. Тому що, так, наприклад, Лукашенко міг набрати не 80%, а, наприклад, 51,5%. Да, або 45%, да, відсотків, щоб не було перемоги там в першому турі, але все рівно набагато більше, ніж його основний опонент, тому що вона фактично Тихановська одна. Ми не мали паралельного підрахунку голосів. Ми не знаємо, він не вівся, принаймні інформації такої нема. Я, чесно вам скажу, не знаю, згідно закону, чи можуть вони там вести, але могли б отримати копії протоколів і, звісно, публікувати свій. Тобто штаб як працював? Він на картинку працював? І для чого він працював? Чому дружина Цепкала, вона, вибачте, виїхала, ну, фактично емігрувала в Росію, да, щоб там перебувати з дітьми, їй там безпечно. Ну, дуже багато дивних запитань, дійсно, в цій частині я, ну, погано розумію подальшу долю Білорусі от без Лукашенка. Давайте не Лукашенко, хто інший, але хай приблизно так все залишається. Тому, дійсно, мені, ну, неприємно було, дуже м'яко кажучи, неприємно той жорстокий розгін, який влаштували демонстрантам, хоча провокації були з обох сторін, очевидно, вони були. І мені, ну, вкрай, я жалкую і висловлюю співчуття в частині загиблого, от, рідним, близьким, це взагалі кричущий факт. Але заява Лукашенка, буквально сьогоднішня вже, яка прозвучала після, ну, фактичного оголошення, ну, не те, що офіційно, а попереднього оголошення, результатів підрахунку голосів Центральної виборчої комісії Білорусі, вона чітко вказала на те, а що ви хотіли, якщо ви самі мене провокували. Тобто той меседж, який він говорив до виборів, і той меседж, який він сказав після виборів, він залишається таким самим. Дві країни вже привітали його, Китай і Росія. Інші думають, Україна зробила дуже лояльну заяву по відношенню до нього. Польща і Литва говорять, що, мовляв, це, ну, не зовсім правильно, ви застосували силу до демонстрантів. Європейський Союз там сформулював якусь стурбованість з цього приводу. Але іншої реакції нема. Тому я думаю, що всі розуміють, хто такий Лукашенко. Всі розуміють його роль і значення у геополітичній карті Європи у співвідношеннях з Росією. І я дуже сумніваюся, що якісь там будуть міри вжиті по відношенню до нього. Можливо, ми побачимо там якісь санкції в частині порушення прав свободи, слова, прав взагалі свободи громадянина, права на вільний вибір і так далі. Але це будуть чисто декларативні заяви. Але Білорусь залишиться в цьому фарватері. І тим паче, ну, знову ж таки, ви правильно сказали, ми не знаємо фактично, як, чи були масові такі фальсифікації, про які говорять, і говорять самі протестувальники, чи вони дійсно такими, що спотворили результати виборів абсолютно. Лукашенко, знову повертаючись до цього інтерв'ю, якому давав Гордону, він сказав дуже ключову тезу. Каже, я ж розумію, що не всі за мене голосували. На попередніх виборах і на цих. Я допускаю, що півмільйона, як мінімум, громадян Білорусі категорично проти того, щоб я був президентом. І зрозуміло, що, ну, з цих півмільйона, якщо навіть вийшло б там 20% на вулиці, це вже 10 тисяч, це доволі багато. А таку масовість ми і бачили на вулицях. Тому, звісно, ну, не можна заперечити того факту, що силовики діють дуже жорстоко. У нього вибудована схема безпеки і його особистої, і контролю абсолютно тотального по країні. Він будує класичний, як на мене, державний капіталізм зразка Китаю. Така його модель сьогодні Білорусі. Ну, так, він це прямо казав, да, що Китай говорить. Для нього це приклад такої держави, яку треба будувати. Так.
Тому це його бачення, я, звісно, ну, не вітаю того, що там впродовж вже більше ніж 20 років один і той самий президент, і країна, вона не змінює ні свою ні політику, нічого. Але да, дійсно, в порівнянні... Але з іншої сторони, ми не білорусами, українці, да, треба, да, дивитися на свою державу. Тому в порівнянні, наприклад, з прикладами, які ви дуже слушно зауважили, дивіться, а що в нас після 14 року? Тому що ми маємо досвід Революції Гідності, і його оцінюють дуже по-різному. Ми вважаємо, що ми правильно робили, ті, хто був прихильниками, опоненти вважають, що це катастрофа, що цього не треба було робити, ми мали б іншу абсолютно модель. Хоча я не дуже люблю таке, знаєте, в минулому часі схилянь і говорити про те, аби, каби, даби. Ми маємо те, що ми маємо на сьогодні, на превеликий жаль, да, і нам треба робити висновки з цього. Так, пане Валерію, тут цікаво, все-таки, як ми говоримо, зараз знаходимося в Києві і говоримо про Україну, які буде наслідки для України мати все те, що сьогодні відбувається в Білорусі, чи є у вас припущення, чим все-таки завершиться та ситуація, яку ми сьогодні бачимо? А давайте ми скажемо, які наслідки, якщо говорити економічні, ми маємо від того, що Росія почала проти нас війну. У нас що так глобально... чудово торгуємо далі. Так, да, ми далі чудово торгуємо, у нас торгові відносини майже не падають. Ну, звичайно, є певне просідання по окремих позиціях. Але Росія фактично впродовж останніх 5 років, це крім 19-го, залишалася партнером номер один у світі. У нас об'єм там сягав майже 10 мільярдів, якщо не помиляюся, доларів. Да? Тобто сума взагалі колосальна. Тому я з Білорусію поки що, ну, не бачу ніяких там проблем для України, навіть там, якщо залишиться Лукашенко чи не залишився б Лукашенко в частині, наприклад, економічно-торгових відносин. Стосовно геополітики, ну, Білорусь, ну, ніяк нам не допомагає у врегулюванні конфлікту на Донбасі, повернення Криму. Ну, ніяк. Те, що вони нам надали майданчик, та вони і майданчик свого часу надали для переговорів по Нагорному Карабаху, і що там вже 20 років перемовляється. Так само і тут. Лукашенко говорить відверто, я майданчик, який, ну, приміритель, міротворець, як він каже сам про себе. Ну, я не люблю говорити він цього слова, я нікого приміряти не збираюся, але от я бачу свою місію дати змогу тим, хто там конфліктує, зійтися і поговорити в мене. Я такий, мовляв, дуже, ну, миролюбивий. І в цій частині він сповідує політику саме таку. Але зверніть увагу, що навіть багато із кандидатів у президенти, не випадково, яких згадує та сама Тихановська, ніхто із них відверто не говорить, що от Крим реально окупувала Росія незаконно. У них немає такого чіткого меседжу, так само, як Лукашенка. Тому я, чесно, Лукашенко говорив про те, що Крим – це Україна і що він був анексований незаконно. Він говорить трохи не так. Він говорить, що ми самі профукали Крим, що ми віддали Крим. Це його теза от остання. Він сказав це дослівно. Ви не змогли захистити Крим. Я би там воював. Він дослівно це сказав. Я не знаю, чим би він там воював, розумієте, але то інше питання. Тому він фактично розумів, да, все, Росія його справедливо забрала. Приблизно так воно виглядає. З риторики воно звучить так. Він не засуджує фактично дуже Росію за такі дії. За схід України, да, там інша історія. І він каже, що да, наші люди навіть на сході України є, які, я не знаю, на чиїй стороні він не уточнював, які йому доповідає ситуацію, що там відбувається. Він каже, я прекрасно знаю все, що де відбувається. Тому його дії, такі жорсткі були, вони спрямовані на те, щоб будь-який протестний рух задушити, утопити в крові в зародиші. Він його не допустить розвивати. Тому я... Хоч і там запитують сьогодні багато по телеканалах моїх колег, а як ви там прогнозуєте розвиток подальших подій? Я, чесно кажучи, не бачу розвитку подальших подій в Білорусі, протестного тобто року. Тобто все стукне? Я думаю, що стукне. Нехай, може, день-два там ще якісь будуть акції. От в Києві там планують акцію провести біля посольства Білорусі. Вчора вже проводили через те, що тому, не встигли проголосувати. Тому, знову ж таки, вплив Білорусі на нас, він ніякий, його немає. Торгово-економічні відносини залишаться. Тим паче і Росія зацікавлена в тому, що Білорусь з нами торгувала. Як їм збагрювати, вибачте, нафту і газ? Кудою? Ну, виключно через Білорусь. Єдиний момент, звичайно, що їх трохи підіжмуть по економіці росіяни, коли закінчать Північний потік-2 будувати, запустять його повноцінно, вони втратять транзит газу. В цій частині, да, певно, такі, ну, моменти є. Але вся ця історія з виборами, вона ж, ну, давайте скажемо, в чиїх інтересах вона відбувається? Чиїх? В Росії. Ви з якого боку не зайдіть, вигоду на добувач, змінили б Лукашенка, не тут змінили, залишається Росія. Тут я тільки згадаю Лукашенка, який сказав про те, що вибори пройшли як свято. Свято намагалися зіпсувати протестами, якими, як він заявляє, управляли ляльководи з-за кордону. Тобто це Росія? Так, я не виключаю, що це саме було інсценіровано і допомагало в цьому сенсі дійсно Росія, тому що їм сьогодні треба або Лукашенка трошки попустити, щоб він не був таким дуже, вибачте, діловим і борзим, так як він любить себе поводити на міжнародній арені по відношенню до Росії.
тому що знову таки висловлювання вони по відношенню до Росії Лукашенка доволі часто контроверсійні. Він говорить, що мовляв, і товаришує, він краще друга, ніж Путін, не бачить це. Вони є такими, ну, останніми диктаторами на пострадянському просторі, взагалі в світі. Да, от він так себе розцінює. Ну тобто він ставить в одну вагу навіть себе із Путіним. Ну хоча він називає його старшим братом, не дивлячись на те, що він керує 26 да, років, Путін 20. Да, старшим братом називає. Тому звичайно, я не виключаю, навіть більше схильний думати про те, що от саме вигодно побачами є Росія в тій ситуації, якщо залишається Лукашенко. Його дуже важливо послабити саме через такі дії, показати, що ці процеси можуть бути контрольовані, аби його навіть і змістили, то я говорю не випадково, що всі кандидати вони є проросійсько поналаштовані. І в будь-якій ситуації Росія так чи інакше виграє. Проект єдиної держави із Білорусі в Росії він не закритий. Лукашенко може що завгодно говорити, що ніколи не буде Білорусь в составі Росії, але це питання часу. Ніколи не говори ніколи. Якби ти так однозначно наполягав на тому, що цього не буде, то договір, який ще був підписаний у 96-му році, чи 4-му, от я тому можу помилятися на пару років, про співдружність цих держав, вже створені навіть цілі інституції, ну, ж таки, проект не закритий, то ти б його ліквідував би, цей договір. Ну, він не ліквідований, він працює. Єдине питання, що Лукашенко, чому він не погоджується? Він себе не бачить не президентом. От навіть, коли його запитують, ким ви себе бачите, коли вийдете на пенсію, каже, я себе не бачу на пенсії. Він себе бачить президентом до гроба, вибачте, до останнього дня свого життя. Він нічого іншого в своєму житті робити вже не вміє і не може. Тому для нього ця, знаєте, влада заради влади надважлива. Він говорить, звичайно, про свято, він говорить про своє піклування про білорусів. Можна по-різному ставитися до їх чистих доріг, але наскільки мені самі білоруси говорили, то це нас в крові. Ми, в принципі, не смітимо. Українці смітять, правда, да. Вони можуть викинути папірець, білоруси не викидають. І це не заслуга там, знаєте, білорусі, це так, ну, Лукашенка, так вони живуть. Але говорити про те, що там над якісь зарплати, все решта, високий там рівень життя, ну, да, він частково, можливо, і краще, ніж в Україні, але в частині, знаєте, якій? Закритості, спокою життя, стабільності, да, яку люблять білоруси, він їх всіх влаштовує. А так, то, звичайно, що проєкт Білорусь-Росія, він нікуди не подівався. Він на порядку денному Путіна стоїть, і він буде реалізований. В якій формі це час покаже. Я думаю, що ну, не виключаю тому, що це буде єдина держава. Ну що ж, побачимо вже, що буде відбуватися в найближчі дні. А пане Валерію, давайте повернемось до України. Наші народні обранці зараз відпочивають на канікулах. І щось дуже тихо, чим займається зараз наш уряд. Час від часу прем'єр-міністр Денис Шмигаль робить якісь заяви в ЗМІ, наприклад, про те, що безробітних стає менше, вдалося зберегти 360 тисяч робочих місць, він каже. Завдяки чому, правда, так і не стало відомо. Що скажете, це за рахунок того, що пішло велике будівництво доріг, як сам це називаєш, Шмигаль? Ну, якщо він не говорить, то нам лише можна здогадуватися, а ми розуміємо, що левляча доля бюджету сьогодні направлена на закупівлю послуг і товарів саме для великого будівництва, це дороги, лікарні, стадіони і школи, то, звичайно, в цьому секторі, в будівельному зайнята більша, я так думаю, частина населення. Тому він не зовсім і бреше, коли він говорить про те, що дійсно... Але це часткова зайнятість. Ну, це сезонна зайнятість. До зими гроші закінчаться, вони вже закінчуються, і ці люди знову опиняться на вулиці. Вони будуть стояти на біржі праці, влаштовуватися і будуть бажати отримувати допомогу по безробіттю, і держава знову буде їм платити. Ну, ви знаєте, така картинка заради майбутніх місцевих виборів, я називаю. В цій частині вони дуже вдало діють політтехнологічно, тому що підтримка «Слуги народу», вона дійсно залишається доволі непогана на фоні всієї України. 25-27%, 20%. Жодна політична партія сьогодні в межах України не має такого високої підтримки. Ну, хіба що по окремих регіонах, як, наприклад, Європейська солідарність по Києву. Ну, це знову ж таки окремі випадки. Чи там, наприклад, там опозиційна платформа «За життя» десь на сході країни. Але загальна тенденція вказує на те, що в цій частині Шмигаль
і влада, ті, що не відпустці, вони роблять це правильно. Ще ж один суттєвий такий момент, про який я хотів би сказати, на рахунок того, що вони роблять у відпустці, коли «Слуги народу» відпустці, уряд Шмигаля. Буквально от щойно по дорозі до вас я слухав чергове повідомлення про те, як будуть працювати освітні навчальні заклади з 1 вересня. Це, до речі, да. Так, це наша всіх, наступна тема, але давайте якраз поговоримо. Дуже турбує це, тому що і в мене школярка, яка йтиме до 3 класу, і в моїх знайомих, та ну і слухайте, куп у нас мільйони дітей і батьків, які хочуть розуміти, як діти їх будуть навчатися. Але жодного внятного посилу про те, як будуть працювати освітні заклади, немає. Що говорить влада? Вся відповідальність на роботі навчальних закладів в період пандемії з 1 вересня покладається, знаєте, на кого? На керівників навчальних закладів. На найнижчу ланку. Тобто вся відповідальність буде на директору школи. А скажіть, будь ласка, чим він буде відповідати? Сивою зарплатою 6-8 тисяч гривень? Чи, можливо, там 10, да, як він отримує в сільській школі? Мені, чесно кажучи, дивно. А тепер парадоксальна річ. Уявіть собі ситуацію, що якщо у вас у класі 30 діток, то вони ходитимуть у школу один раз на 3 дні по 10 дітей. У мене така сама пауза була, коли я це чув, а це я чув від батьків, яким уже доводять форму навчання з 1 вересня, і в мене, чесно кажучи, якесь виникло не те, що здивування, тим паче я сам поза першою освітою педагог, працював директором школи, я розумію, як, я не розумію, як організувати навчальний процес в умовах, коли дитина ходить один раз на 3 дні до школи. Тобто в оцілі вона ходитиме у вас ну, навіть менше 2 разів на тиждень до школи. Так, а давайте зачитаємо цю заяву Дениса Шмигаля, як він пояснює, як будуть діти навчатися під час карантину. Він каже про те, що переживають через спекуляції та маніпуляції, що, мовляв, діти будуть вчитися вдома. Просять пустити дітей хоч до 1 класу, хоч на день, щоб діти побачили, що це таке. Отже, так, Міністерство охорони здоров'я опублікувало рекомендації для роботи шкіл з 1 вересня. Те, що ви сказали, не допускати вчителів з температурою понад 37,2. Перед заняттями перевіряти учнів на ознаки респіраторних захворювань. Якщо є симптоми, ізолювати учнів, проінформувати батьків, пересуватися в школі в масці. Під час занять маску можна зняти. Скласти різний розклад для різних класів. Бажано проводити всі заняття в одному кабінеті за можливості на свіжому повітрі. Питання, як це робити взимку, ніхто не знає. Отже, в туалетах повинні бути антисептик, рідке мило та паперові рушники. Це тобто ще, наскільки розумію, будуть батькам писати смски по 500 гривень в місяць однозначно, на антисептик. В школах вже немає грошей, школам не виділяють персонал гроші. Персонал забезпечити масками. Одна маска на 3 робочі години. Це тобто вже в Прозору, напевно, ми побачимо скоро замовлення, так, на поставки в школи я, державні. Ну, коли оці всі речі виписують, то мені трохи стає дурно. Справа тому, що, ну, знову-таки, вчора вкотре перечитував виборчий кодекс, тому що ми стоїмо на порозі виборів із змінами, які були внесені, для того, щоб уточнити собі певні деталі. І там є така, ну, функція прописана, що органи місцевої влади повинні в межах своїх повноважень забезпечити приміщеннями і безпечними умовами роботи дільничі виборчі комісії. Керівники навчальних закладів повинні забезпечити туалети працівників відділів освіти. А скажіть, будь ласка, за який шиш? Да? Хто за це заплатить? Тому що я, чесно кажучи, погано розумію, як в умовах навіть, ну, це таки не до виконання бюджету. Ми мало того, що мали секвестр, ми маємо за підсумками 7 місяців по року мінус 60 мільярдів. Да, за липень було виконання, але десь 60 мільярдів буде брати, не знаю. І як це все буде забезпечено, я собі погано уявляю, тому що освіта завжди в частині матеріально-технічного забезпечення не дофінансовувалася. І сьогодні так само. Ремонти, закупівля обладнання – це завжди проходило дуже і дуже тяжко. Фактично гроші на це не виділяють. Це фактично, ну, гроші куди виділяються? Заробітні плати дають субвенції органам місцевого самоврядування, що вони виплачували. І на так звану, ну, реформу освіти середньої школи, про яку говорить нова школа. Нова українська школа, хоча, ну, знову ж таки, це питання окремо дискусійне. Тому, коли дають рекомендації, це дуже класно, але як забезпечити навчально та ще й виховний процес в цих умовах, я не розумію, я вам говорю відверто. А в чому проблема, щоб держава це забезпечила? У нас же ж є коронафонд, який був націлений на те, щоб, в принципі, вирішити цю проблему. Ні, послухайте, це ж, ну... Це ж не історія про те, що на свіжому повітрі будуть класти асфальт. Ну, це не історія про те, не класти це завдання на плечі вчителів, які отримують мізерну зарплату. А хочете, щоб вчителі носили маски, дайте їм ці маски. Ні, ну однозначно. Ну, маски це ж, ну, не найголовніша проблема.
Найголовніша проблема в тому, що дистанційно чи частково забезпечити повноцінний освітній процес неможливо. Дистанційне навчання – це один із методів навчання, але не є основним. Не можна навчити дитину по скайпу чому-небудь. Це все маячня. Коли мені розкажуть, що успішно вони навчались, не навчались вони успішно, тому що зворотній зв'язок ви не забезпечите. Абсолютно. Це нереально. Тому дітей треба навчати предметно, матеріально, дотично в класі, а не дистанційно. І тут питання вже маски – це швидше засоби захисту індивідуального кожного для того, щоб не заразитися. Це окреме питання. Я говорю зовсім про інші речі. Ніякому разі не можна дітей ділити, щоб вони ходили один раз на три дні. Бо бачите, як хоч один раз, хоч в першому класі сходити до школи, щоб вони мали соціальний контакт, щоб вони були соціально чутливі один до одного. Тобто ось головна проблема. Діти хочуть бачити один одного, вони хочуть спілкування. Не раз в три дні, а щодня. Бо коли дитина... Я коли ходив у школу, наприклад, у нас таких карантинів не було. Хіба що там відправляли нас додому, тому що не було опалення. Була така проблема, там кілька днів ми вдома могли бути або займатися один чи два уроки. Але ж коли ти півроку сидиш вдома, ти просто хочеш до школи. Навіть ті, хто навчаться, зовсім не хоче. Він хоче побачити своїх друзів. Спілкування пряме з вчителем. Розумієте, я вже не говорю про те, що якщо в тебе в сім'ї троє дітей, тобі треба мати три планшети, три окремі кімнати, для того, що це вже окрема технічна сторона. А тут головне освітній процес, він так не забезпечується. Я розумію, що сказати, так увесь світ так, та слухайте, та хоч 100 разів, хай увесь світ як хоче. Просто ми ж повинні розуміти, що ми маємо бути відповідальними перед своїми дітьми. А ми що робимо? Ми виконуємо якісь тупі, вибачте, рекомендації ВООЗу, тому що вони рішили, що в світі пандемія. Яка пандемія? Я не заперечую наявності хвороби, але це не та хвороба, яка нас вбиває. Треба врешті-решт це зрозуміти. Є смертельні випадки, але від грипу. Можна подивитися статистику. Це взагалі маячня повна, розумієте. Я от останню статистику дивився за 5 місяців по захворюваннях і смертності, то в нас 160 тисяч чоловік померло від серцево-судинних захворювань за 5 місяців і 600 від коронавірусу. Почувствуйте різницю, як говорять в Одесі. Від чого ми людей і дітей лікуємо? А дітей, взагалі, знаєте, мене на голову не налазить. І я вам скажу відверто, що це поки батьків залякали, окремі з них говорять, та нехай хоч так, але це поки що. Далі я не виключаю соціального вибуху. Коли на вулиці повиходять батьки дітей, які не можуть навчати своїх дітей в школі. Ви розумієте, парадокс? Природа протесту буде. Пане Валерію, так це Німеччина – прекрасний приклад. Там дуже багато батьків, особливо жінок, подали в суд на те, щоб їм компенсували матеріально те, що вони сиділи і навчали дітей вдома. Ви представляєте, що українець, українки навіть не має поняття, що вона навчає весь цей час, вона робить роботу за державу і її ніяк не компенсовують. Так, друге питання, яке виросло у нас покоління, яке сидить вдома на карантині, і до цього у нас був рівень освіти не найкращий, м'яко кажучи. А тепер що? А не здається вам, що це робиться свідомо, Катю? Не здається? Нам здається. От мені теж здається. І чим далі, то мені більше здається, що мені не здається. Що я в цьому навіть упевнений. Тому що це одебіління, перепрошую, цілого покоління. Я там дитину і батьки вдома заставляю читати, писати. Але якщо не буде... От один із головних показників нової української школи. Реформи освіти, яку ще започаткував Вакарчук. Покійний уже, введення 12-бальної системи було, критерії оцінювання знань. Знаєте, в чому полягав? У творчому мисленні і творчому підході до оцінки будь-якої ситуації і отримання знань. Саме це закладалося як головний чинник. То скажіть, будь ласка, а яка, який може бути творчий порив вдома, коли мама постійно займається з однією дитиною? Якщо вона не бачить, як навчаються інші, якщо вона може себе порівнювати, де її творчість? В планшеті? Я розумію, планшет – класна штука, куди можна закачати купу книжок, закачати кучу матеріалу і користуватися. Це як технічний засіб навчання. Це різниця. Але методика навчання не заключається в тому, щоб використовувати виключно технічний засіб навчання, комп'ютеризацію, яку свого часу проводили на початку 2000-х років, коли будь-що мало через комп'ютер проводити. Але то така інша історія. Це зовсім інші речі. А де принципи інші научності? Чи це інші принципи навчання? Научності, доступності. Де доступність навчання? Тут можна говорити годинами про це, але жоден із цих критерій не забезпечує повноти освітнього процесу.
процесу. Освітній процес має бути повним і вичерпним для того, щоб він дав результат, дав знання дитині, яка вона може застосовувати, які вона може застосовувати на практиці. Ви вдома без педагогічної освіти, батько чи мати, жодна не дасть повноти освіти. Це кропіткий труд. В країнах окремих для того, щоб стати вчителем, треба вчитися по 8-10 років. Не так, як у нас, от вийшов і все. Вчитель стає досвідченим, коли він працює впродовж свого життя усього в школі. Не випадково є атестація вчителів. Є перша категорія, друга, вища категорія, вчитель-методист, старший вчитель. Це не просто так роздаються ці категорії. Це проводяться цілі атестаційні комісії, які сідають, чи ти відповідаєш цьому рівні, чи ні. Тобто вчать, ти навіть коли працюєш вчителем, ти вчися вчити. Це ціла наука, це мистецтво, врешті-решт. Не можна так однобоко на батьків перекласти чи на планшет. Ну, це повна дурня, як на мене. І дійсно ми цим лише калічимо дітей. Ну що ж, побачимо, чи дійде це до нашої влади, все те, що ми з вами проговорили. Пане Валерію, дуже дякую за цікаву розмову. Валерій Клочок був нашим гостем. Дякуємо, що дивились нас. Та не забувайте підписатися на наш YouTube-канал.